другим там до 3, іншим там може бути 600 рублів, є ще більше, скажімо, там 5 і 6 тисяч, різні суми. Завод то робить, то не робить, такого. Вони запускалися місцями. Тут тобі 3 дні поробили, тиждень стоїмо. Поробили знову там 3-4 дні, можемо простояти 3 тижні. 3 березня завод зупинили, вони його не закривають, людей ті, що там працюють, не розраховують. Тобто людям не можна і на другу роботу устроїтися, і тут вони обіцяють, що вони запустяться.